новий комп'ютер для вибагливих професіоналів, оновлена мобільна операційна система, що економить час і місце, та кінець епохи iTunes. Компанія Apple представила свої новинки, чим вони вразять користувачів і яка ціна інноваційних продуктів. Дивіться далі. Оваціями вітала аудиторія вихід на сцену генерального директора Apple Тіма Кука. На всесвітній конференції розробників на платформах Apple, що проходить в американському місті Сан-Хосе, компанія представила нові продукти та нові рішення. Кук почав з вихвалянь. Apple випускає найкращі продукти на світі. Продукти, які поєднують техніку світового рівня з таким же програмним забезпеченням. Ми також збільшуємо колекцію висококласних сервісів, щоб забезпечити користувачам можливості, яких вони не отримують більше ніде. Далі публіка побачила новий професійний комп'ютер Mac Pro, оснащений процесорами серії Intel Xeon з підтримкою до 28 ядер. Пам'яті на ньому можна встановити до 1,5 терабайта. Щоправда, найбільше вже традиційно вразила ціна. За найскромнішу модифікацію – $6000. Показали й монітор до нього з 32-дюймовим екраном і роздільною здатністю 6К. Він коштує 5000, ще за 1000 можна буде купити до нього фірмову підставку. У продаж все це надійде восени. Думаю, новий Mac Pro надзвичайно важливий для Apple як символ, який доводить, що вони надалі дбають про потреби найкреативніших розробників. Людей, які завжди підтримували Apple та останнім часом почали звертатися до продуктів інших компаній, Apple намагається їх повернути. Ще одна новинка – 13-та версія мобільної операційної системи iOS. Тепер додатки будуть запускатися на 50% швидше, а оновлення займатимуть у половину менше місця. Швидкість розпізнавання обличчя сканером Face ID зросла на третину. Також на конференції компанія оголосила про завершення епохи програми медіаплеєра iTunes. Майбутнє Apple музики або iTunes – це не один додаток, а три – Apple Music, Apple Podcasts та Apple Телебачення. Нова стратегія Apple спрямована на збільшення автономності гаджетів. Зокрема, Apple Watch стане менш залежним від iPhone, iPad фактично повністю замінить ноут. З під'єднаними до нього Bluetooth-мишкою і клавіатурою на ньому можна буде працювати точнісінько, як на лептопі. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV.